Серед пріоритетних груп з вакцинальної кампанії наразі основне місце займають працівники освітніх закладів. Не за горами, і зима не за горами. І яка вона у нас буде цього року, скільки у нас буде захворювань, скільки у нас буде середньої важкості і важких хворих, які потребують госпіталізацію і кисневі апарати приймати, лікуватися, ми сьогодні не прогнозуємо, але знаємо, що період буде нелегкий, якщо мова буде йти про жовтий, оранжевий зони захворювання на коронавірус, то яка кількість шкіл, садиків буде працювати, яка буде працювати в онлайн режимі. Освітяни, і діти, і батьки, ну можливо діти менше, але батьки і освітяни говорять, що в інтернеті, в онлайн навчанні це дуже, дуже важко. Статистика демонструє, що в Мукачівському районі є навчальні заклади, які майже виконали показники по вакцинації працівників. Однак є й школи, де вчителі вакцинуються не так активно. В деяких наших ОТГ вакцинація проходить дуже і дуже солідно. Можна сказати, ці заклади освіти, ці об'єднані територіальні громади, їхні керівники серйозно ставляться, відповідально ставляться до цього питання. І, можливо, пропаганда, бесіда з людьми проходить більш активно, ніж в інших регіонах. Тому, якщо взяти по Мукачівському району, краща вакцинація проведена – це в Кольчинській ОТГ освітянських закладів. Як школи, так і садики – вище 70%. Вакцинація достатньої кількості освітян повинна забезпечити безперебійну роботу навчальних закладів, навіть у випадку посилення карантинних заходів, каже лікар. Ми маємо час і вересень ці питання закрити. Якщо 80% колектива буде провакцинованого, то цей колектив однозначно буде навчати діток у класі. Це дуже важливо. Наступним на черзі стоїть питання про вакцинацію школярів. Поки немає конкретних вказівок від МОЗ. Але, як показує практика, дітей віком від 12 років за бажанням батьків вже почали вакцинувати. Якщо сказати про вакцинацію діток, то однозначно ми вже керуємося відповідними директивними документами Міністерства охорони здоров'я України, Департаменту охорони здоров'я Закарпаття. Так, почалася вакцинація дітей. 12 років плюс, 12 до 18. Але зараз у нас більше підходить діток такого віку, знаєте, 17-18 річного, які вчаться, де в закладі необхідно мати посвідку вакцинації, які виїжджають вчитися за кордон, які провакциновані за кордоном перша доза і другу дозу отримують у нас. Проте навіть школи, в яких 80% працівників буде провакциновано, все одно можуть перейти на дистанційну форму навчання та закрити свої двері для школярів, якщо в регіоні оголосять червону зону. Залежати це буде від того, що наскільки кількість захворівших важкої форми, середньої важкості у тому чи іншому регіоні буде спостерігатися у поділі зона, чи це оранжева, чи це червона, тоді, можливо, і може стояти таке питання, що на благо людей просто припинять функціонування відповідних закладів. Вакцинація не є примусовою. Це особистий вибір кожного. Щеплення від коронавірусу залишається добровільним і безкоштовним. Станом на сьогодні працівникам освіти по всій країні зробили майже 890 тисяч щеплень.